якщо мир чи війна, ми продовжуємо говорити про тарифи. І в цій частині, короткій частині, ми поговоримо про субсидії, тому що Кабінет міністрів змінив правила отримання і надання допомоги від держави. Зараз у нас 3 мільйони українців отримують субсидії. Зараз держава хоче ще частину відсіяти, наскільки ми розуміємо, тому що запровадили нові правила для переоформлення субсидії. Що буде з тією людиною, яка не подасть заявку? І чи обґрунтовані такі зараз вимоги? Я нагадаю, що серед вимог, там, якщо у людини є 100 тисяч на депозиті, то вона вже на субсидію не претендує. Якщо там є авто чи подорож, то вона не претендує. Пані Олена. Покупка більше 50 тисяч гривень, тобто речі такі запроваджуються, які фактично дозволяють відсіяти частину людей, які можуть претендувати на субсидію. Держава хоче, щоб нарахування субсидій було перш за все справедливим. Тому якщо в тебе ти володієш квартирами більше, ніж однією, якщо в тебе є транспортні засоби більше, ніж один, якщо в тебе є депозити, якщо в тебе є, якщо ти за останні 12 місяців придбавав валюту, чи продавав земельні ділянки, чи купував земельні ділянки, все це прописано в критеріях, і такі люди не будуть мати права в наступному році отримувати субсидію. Потрібно буде подавати заяву, потрібно буде декларувати певні речі, і якщо ти не підпадаєш під ті верстви населення, які потрібно захищати державу, то така субсидія не буде отримуватись. Ну і, звичайно, скасовано механізм, коли через комісії при місцевих радах також приймалося рішення про видачу субсидій, зараз такої можливості вже не буде. Да. Тобто держава буде захищати тільки тих, хто дійсно цього потребує. Ми знаємо, що зараз тисячі українців інколи не мають не те, що юридичного права, вони не мають етичного права користуватися такими субсидіями. Це треба всім зараз подавати заяву наново, подавати на субсидію, пане Олеже. Так, травень-вересень поточного року потрібно буде переподавати. Щоб глядачі чітко розуміли, автоматичного нарахування субсидій вже немає. Тобто з травня місяця треба йти і заново подавати заяву, і заново подавати декларацію. Більше того, тільки що було сказано, немає комісії, тобто орган нарахування приймає рішення остаточне. Тобто вже комісії, 30% субсидіантів отримали субсидії через комісії. З різними порушеннями. З різними порушеннями. Зараз цього немає. Тобто приходите в орган нарахування, якщо там все нормально, отримуєте, якщо ні, не отримуєте. І ще один момент, який також треба ще додам. Якщо ви відвідували за кордон більше, ніж 30 днів, то ви не будете мати право на субсидію. Ну, от така ситуація. Так, зрозуміло. Пане Скорик, скажіть, будь ласка, як в опозиції розглядають ось це такий новий механізм пожорщення? Як спроба відсіяти людей, які недобросовісно до цього ставляться? Чи навпаки більше закрутити гайки? Власне, називають це верифікацією субсидії. Це попытка фактически отсеять людей. Мы видели с вами примеры, когда в ваших интервью люди не получали субсидии, которые явно на них имеют все права, исходя из элементарной человеческой логики. Я думаю, что вот я понимаю, что у нас остается совсем мало до конца программы, мы старались вроде схватиться за многое. Я бы хотел сказать следующее, вот на приконце этой программы, ключевой программы в отношении тарифов. Если мы не сменим курс, если мы не сменим подходы к государственному управлению, если мы не сменим подходы к пониманию того, что такое независимость страны и что реформа корпоративного управления, когда у нас сидят наблюдательные советы, которые получают колоссальные деньги, а компании получают колоссальные убытки, это не плюс. Если мы поймем, что мы должны быть действительно независимой страной и жить интересами людей, своих граждан и интересами собственной страны, национальными интересами, ничего хорошего и ничего нормального не будет. От того, что мы, там будет выбор между этими поставщиками газа, теми поставщиками газа, от того, что будет правильность или больше или меньше там, ситуация с правильностью начисления субсидий, кардинальность эту ситуацию не изменит. У нас огромное количество жителей, можно как угодно считать, там по-разному вернее считать, у нас огромное количество жителей фактически находится за гранью бедности и находится на грани выживания, то есть просто думает о том каждый день над последней копейкой на еду. Изменить эту ситуацию может только кардинальная смена подхода в экономической, социальной и государственной политике. Пока мы видим совершенно другие вещи. Зрозумел абсолютно. Я даже швидко, одна хвилина. Дорогие товарищи, вот смотрите, вас тут у нас 4×6, 24 человека простых. У меня два простых вопроса.
Кто из вас получает 13 тысяч гривен в месяц, как об этом говорят представители власти, как средняя зарплата? Есть такие у вас или нет? Поднимите руки, пожалуйста, что такие есть. У кого зарплата больше 13 тысяч? Видите, из 24 человек ни одного нету с 13 тысячами. Значит, ваша статистика... Значит, ложная ваша статистика. Запишите себе. Теперь второй вопрос. Это ложная статистика. Это средняя зарплата. Еще раз. Средняя зарплата у Коболева 1 000 000. И еще рядом поставьте 500 по 5 тысяч. Вот там будет средняя. Сказки не рассказывайте. Теперь второй вопрос. Скажите, пожалуйста, если ничего не изменить в цене на газ, у вас платежка на газ будет 8 гривен плюс приблизительно 2 гривны за доставку, 10 гривен за куб. Вас устраивает такая цена или нет? Кого устраивает, поднимите, пожалуйста, руку. Ну, а какая цена устраивает? Можно дознаться по ходу? По крайней мере, мы видим ваши две гипотезы, представители власти, обманчивы, манипуляции. Работайте над другими гипотезами. Больше у меня вопросов. Пане Валентин. Проблема еще раз, вот то, о чем мы говорили с Олегом. Я не увидел, не услышал у представителей действующей власти понимания, как выходить из сложившейся ситуации. И если добавить сюда историю с субсидиями, истории с ростом долгов за коммуналку, у меня понимание только одно. Политика, которая проводится, она явно носит антисоциальный характер, что является прямым нарушением действующей конституции, ее первой статьи, где как раз человек, да, и украинец признается наивысшей социальной ценностью для государства. То есть все. Ну то есть это тупик. Это тупик, потому что стратегически нет понимания, к какой конечной цели мы движемся. А рассказы про коррупцию, рассказы про реакцию Запада, рассказы про то, тарифы больше на гривну или меньше на гривну, кардинально уже ничего не меняют. Абсолютно ємко і зрозуміло. Пане Железняк. Ми можемо довго говорити про критерії на субсидії, чи там має людина телефон, автівку, чи вона є олігархом, якщо у неї квартира не 52 метри, а 53. І тому не потрібна субсидія. Але головне, якщо не буде грошей на субсидії, то ніхто нічого не отримує. Я просто нагадаю, що бюджет 2021 року писався влітку 2020-го, подався до 15 вересня. Тоді ціни на газ були точно там 4-5 гривень за куб, а не 8, як зараз буде. На електроенергію діяла пільга до 100 кВт, яка зараз не діє. Ну і інші речі. Тому... Шановні представники влади, нам треба буде вносити зміни в бюджет, що підтверджував в тому числі прем'єр-міністр, на жаль, не зробили. Нам треба буде збільшувати гроші на субсидії, тому що люди їх не отримують, бо просто не вистачить. І нам треба буде все ж таки робити програму по енергоефективності, яка, на жаль, зараз поки що буксує, сподіваюся, що або постанову від Голосу, або інші законопроекти, які є в профільному комітеті, будуть прийняти в цьому напрямку. Дякуємо, пан Валентин Гладкий. Я також звертаюся до представників влади з проханням чи то вимогою все-таки зрозуміти, що таке соціальна справедливість. А соціальна справедливість – це коли ті люди, які потребують допомоги, цю допомогу отримують. А ті люди, які зловживають правом отримати допомогу, були, відповідно, позбавлені такої можливості. А до наших громадян я просто звертаюся ще з одним, я не знаю, проханням чи порадою. Зрозумійте мене правильно, що є люди, які дійсно потребують допомоги і без неї ніяк не можуть вижити. І субсидія – це якраз є інструментом саме такої допомоги. А є люди, які насправді можуть платити комунальні платежі. І саме через те, що вони можуть, але не платять, ви, ті люди, які не можуть платити, недоотримуєте доходів. Тому що я ще раз наголошую, що, я не знаю, про це ніхто не говорить, але я можу сказати, коли я звільнився з роботи, в 2015 році з Верховної Ради України, то до 2017 року я ніде не був офіційно працевлаштований. Себто офіційних доходів у мене не було. Мені здається, що людина, яка не має офіційних доходів, має померти з голоду. А я, як бачите, досі живий. Будемо сподіватися, що у нас від голоду в цій країні ніхто не помре. І ми зустрінемося, в тому числі, і з вами, з нашими глядачами, у цій студії ровно рівно за тиждень. Дякуємо дуже. Дякуємо гостям цій студії. Дякуємо дуже глядачам і онлайн-глядачам, які були весь цей час разом з нами. Наступної п'ятниці, 21:30, на МТН побачимось. Юрій Бібі, Катерина Лисенко. Дякуємо всім.